сильний його ім'я. Це вірити буду я, вагання й страхи розвіялись, мов дим. Болі і тягарі, яких я раніше жив, здолав їх навічно, їх більше тут нема. Хвалю життям та у піснях до дня, як буду в небесах. Цей блудний син знайшов додому шлях. Ти долю так змінив мою, на скелі я тебе стою. Дякую, Боже, дякую, спасе, бо ти зцілив мене, звільнив мене, навіки вільний я тепер. Дякую, Боже, дякую, спасе, вдячний я.